Вітаю. Зараз не тривай про події в Україні і світі. Я Юлія Куценко. В цьому випуску ви побачите. 2 роки за ґратами Юлії Тимошенко. Прихильники Леді Ю збираються на акції протесту. У Луцьку відгримів Бандерштат – фестиваль здорового патріотизму. Закрилися до кращих часів. 11 американських посольств у світі не працюють. Юлія Тимошенко вже 2 роки за ґратами. Саме стільки пройшло від дня рішення Печерського районного суду про арешт екс-прем'єра. З 5 серпня 2011 року Тимошенко утримували у Лук'янівському СІЗО, а ще через 5 місяців перевели у Качанівську колонію. З торішньої весни лідерка опозиції перебуває у лікарні «Укрзалізниці». За словами медиків і соратників, Тимошенко схудла і майже не встає з лікарняного ліжка. Сьогодні в центрі Києва відбулося одразу кілька масових акцій на підтримку ув'язненої екс-прем'єрки. І зараз на місці події Ксенія Варкалець. Ксенія, розкажи, будь ласка, як саме активісти демонстрували свою солідарність із Леді Ю? Вітаю, колего. Власне, сьогодні 731 день, як Юлія Володимирівна перебуває в ув'язненні. На її підтримку її прихильники влаштували тут, на Хрещатику, поблизу Печерського районного суду, який і виніс рішення про арешт Юлії Володимирівни, організували акції. Що вони робили? Вони вийшли на проїжджу частину та випустили білих голубів у київське небо. Також тут сьогодні організували фотовиставку із світлинами Юлії Володимирівни. Називається вона «731 день політичного ув'язнення». Та головна мета сьогоднішньої акції – це збір підписів, це буде всеукраїнська акція на підтримку Юлії Тимошенко, збір підписів під зверненням до Європейського суду з прав людини, аби Вищий суд не зволікав із рішенням щодо ув'язненої політичної бранки. Колего? Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Варкалець про акцію прихильників Юлії Тимошенко з нагоди 2-ї річниці ув'язнення з білими голубами і фотовиставкою. А сьогодні перший робочий день нового і надзвичайного повноважного посла Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паята. Місія його не з простих. Як заявив посол Паят ще в Вашингтоні, він має спонукати українську владу виконати усі умови ЄС для підписання угоди про асоціацію. Зокрема, домогтися припинення вибіркового переслідування і звільнення Юлії Тимошенко. Попередній амбасадор цього так і не досяг. Тим складніше це завдання буде для нинішнього посла, який досі працював у посольствах Індії, Пакистану і Гонконгу. Які зміни з призначенням цього дипломата можна очікувати, розкаже політолог Олексій Гарань. Пане Олексію, вітаю вас, вам слово. Будь-який посол, він передає насамперед інформацію про те, що відбувається в країні. Основне рішення потім приймається безпосередньо у Вашингтоні або у Білому домі. Тому я не передбачаю, що відбудуться якісь принципові зміни. Сполучені Штати будуть продовжувати свою лінію. Вони зацікавлені в тому, щоб була стабільність в Україні, і вони зацікавлені в тому, щоб процес відбувався демократично. Тобто в кінцевому підсумку вони зацікавлені і в тому, щоб була підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом. Фестиваль українського духу та альтернативної музики «Бандерштат» у 7-му відбувся у Луцьку. Присвячений пам'яті провідника українських націоналістів Степана Бандери, захід уже став візитівкою Волинського краю. Цьогорічний «Бандерштат» зібрав близько 5 тисяч людей, майже вдвічі більше, ніж торік. Це майже всі області України, а також Польща і навіть Білорусь. Про те, чим відрізнявся цьогорічний фест, спитаємо у Любові Марченко. Цього року оргкомітет фестивалю вирішив назвати «Бандерштат» фестивалем українського опору. Опору культурного, політичного, громадського. Гасло зборів – радикальніше захищати всеукраїнське, радикальніше боротися проти безчинств, які відбуваються у державі. Якщо ми не будемо чинити опір зараз, то ми потім зникнемо як українці просто, ми зникнемо культурно, ми зникнемо просто як громадяни свідомі, нас зникне демократія та саме, нас потім так само і зникне вся Україна, тому треба починати про це говорити. Окрім музики, фольк, акустичної, альтернативної, організатори влаштували так звані гутірки – зустрічі із відомими людьми – істориками, політологами, журналістами, музикантами. Найбільше людей прийшли послухати Юрія Луценка – опозиціонера і колишнього в'язня. Можна по-різному ставитися до провідників УПА,
Але не можна не визнавати те, що право кожної людини є захист своєї особистої національної гідності, своєї особистої національної свободи. І тому Бандерштат є прикладом того, як історія надихає людей на нові і нову боротьбу за своє майбутнє. Бандерштат тривав 2 дні. Приїжджі жили у наметовому містечку. Усього наметів було близько 200. Як і щороку, на Бандерштаті відбувалася історична реконструкція. Цього разу відтворювали бій загонів УПА проти військ армії Вермахту. Це події 44-го. Родзинка фестивалю «Флешмоб». Бандерштатівці вишукалися у форму тризуба. Їх згори знімав параплан для історичного фото. Перші цього року облаштували ігрове містечко для дітей. Там їх вчили ліпити горщики, крутити фігурки з повітряних куляк, робити ляльки-мотанки, плести із соломи. І одним з найпопулярніших місць у хлопців була перукарня на свіжому повітрі, де їм робили козацькі зачіски. І головним досягненням організатори вважають заборону алкоголю на фесті. Зробили лише єдиний вхід, де перевіряли сумки. Не знаю, наскільки дієвим було таке обмеження, як зробити один вхід на свіжому повітрі, але організатори запевняють, ті, хто раніше приїжджав на фестиваль випити, їх стало набагато менше, тому що вони пропагували здоровий спосіб життя і боролися за це, як могли. У мене все. Дякую, Любов. Це була Люба Марченко про фестиваль молодих українських націоналістів у Луцьку. Підвищену терористичну загрозу оголосили Сполучені Штати. Вашингтон закрив 20 своїх дипломатичних представництв на Близькому Сході та в Африці. Державний департамент зізнався, терористи готують полювання на співробітників дипломатичних місій в представництв. Усюди найвищий рівень небезпеки. Коли запрацюють установи і що насправді лякає американців, покаже Віта Прокопчук. Юлю, власне, посольства та консульства США не працюватимуть до суботи. Вони мали відчинитися сьогодні, проте Державний департамент дістав інформацію про високу загрозу для працівників установ. Нині точно відомо, закритими будуть 19 дипмісій, 17 за Києвом мають відкритися ще 10, однак вимушену перерву можуть продовжити. Ось така наразі ситуація є в Афганістані. Над послом у США в Кабулі кружляють військові оборонні гелікоптери. Із зовнішніми загрозами американці долали також і внутрішні негаразди. Китайських хакерів упіймали на зламуванні системи водопостачання Сполучених Штатів. Група зловмисників мало не захопила прокачувальні станції Америки. Комп'ютерники вдерлися до серверів промислової електроніки, однак ті вчасно від'єдналися від водяної мережі. Якби хакери дістали контроль над об'єктами, у Штатах прогриміла б найбільша технологічна катастрофа планети. Інтернетики могли відрізнити проточну воду від мільйона осель, поруйнувати систему чи навіть забруднити її. Власне, Сполучені Штати Америки звинувачують Китай у таких інтернет-порушеннях. І, власне, про це заявив на весняних зібраннях під час президент Барак Обама. Про це заявив лідеру КНР. Юлю. Дякую, Віту. Ну, добре, що хоча б в Україні на американських дипломатів не чекають аж такі серйозні небезпеки для життя і для їхнього здоров'я. Дякую. Кореянка-невдаха за тиждень уславилася на весь інтернет. Жінка провалила іспит на права рівно за 7 секунд. Бідолаха щойно рушила з місця, помчала бур'янами, валила на колишні насадження і руйнувала практично все на своєму шляху. Зрештою, на 7-й секунді автівка перевернулася до гори дригом. Короткий ролик на Ютубі щодня збирає по 400 тисяч переглядів. А загалом дорожніми вихилясами потішилось понад 3 мільйони глядачів на тиждень. Це всі новини на цей час. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі о 15:00.